Aysel. Ну що, ситуація напряжена, тобто вибиваємо цього ворога клятого, який прийшов на нашу землю. Тобто треба їх витиснути з наших кордонів, щоб вони більше ніколи сюди не ходили. Ну хто не хоче уходити, тобто він тут повинен залишитися. Я вважаю так. Те, що вони роблять з нашими дітьми, жінками, з нашими містами, як вони їх знищують. Тобто доля в них одна. Або повертатися додому, або в целофанових пакетах. Тобто у нас тут завжди гаряче, тобто наша артилерія, наші хлопці дають достойно, блін, відсіч ворогу. Тобто назад нам дороги нема, нам тільки вперед один шлях. То що вони там питаються перегрупуватися, хай питаються. Тобто доля в них одна, перемога все рівно за нами. Це тільки діло часу. Вон вони там. Наверху сидять. Там хтось є? Ви звідси спостерігаєте? Там за промку. Ось її було видно доволі сильний стовп. Провокують. Так. Зі стрілецької зброї, в основному артилерія. Спостерігайте вночі, щоб не було підходу до РГ. Підтримка потрібна. Потрібна підтримка побільше противотанкових засобів. Хоча на нашому напрямку їх і так вистачає, але побільше противотанкових засобів, якими ми зможемо вражати їхні танки, наносить максимальне ураження, і противник буде змушений тікати. Відступати туди, звідки прийшов. Що можу сказати Кацапам, ну, Російській Федерації, то щоб вони поверталися до своїх рідних, близьких, по своїх домівках і не йшли до України, не відбирали наші землі, це наша домівка, наша земля, яку ми не віддамо ні в якому разі. Будемо боротися за кожен клаптик цієї землі. Стосовно питання, в принципі, у нас все добре зараз. Поки все вистачає, є в наявності. Готові обороняти на даних позиціях можливий наступ противника. Завжди їх чекаємо, тому що нам є що їм сказати, чим їх зустріти. І я думаю, вони будуть не раді.